сталося? Сталося в Добровицькому районі між селами Мочулище та Крупове відбувається незаконний видобуток бурштину. Мочулище, так? Між селами Крупове та Мочулище в полі. Але на цей виклик поліція так і не приїхала. Вже наступного дня ми дізналися про те, що група швидкого реагування таки виїжджала, однак не помітила ані двох десятків мотопомп, ані екскаватора. А про цей експеримент заговорили з трибуни парламенту. Журналіст Дмитро Леонтіюк абсолютно чітко довів шляхом експериментального репортажа про причетність так званих правоохоронних органів, так званої національної поліції до незаконного видобутку бурштина на Рівненщині. А доки під куполом парламенту тривають дискусії політиків, активісти автомайдану показали з висоти пташиного польоту масштаби екологічного лиха бурштинової лихоманки. В медійний простір потрапило звернення голови Рівненської облдержадміністрації до міністра внутрішніх справ з проханням навести лад на полісі. Силою місцеві ініціативу, м'яко кажучи, не привітали. Що ж то робиться, хлопці? Мирне врем'я. Якщо вони прийдуть сюди, вони, да? Їх просто потоплять. Їм нічого робити, бо їх потоплять тут. У нас маленьке село, ми будемо стояти до останнього. Чи переростуть холодні бурштинові війні в реальні бойові дії, чи здолають купачів силою та кому насправді вигідні бурштинові розбірки? В ефірі першого місцевого вже наступного тижня. Дмитро Леонтіюк, спеціально для новин Рівного.